Платний в'їзд до Лондона. Від сьогодні водіям старих авто та мотоциклів доведеться платити за поїздки по столиці Великої Британії. До того ж, чималу суму. Скільки та чому, розкаже Світлана Чернецька, вона у платній зоні ультранизьких викидів. Від сьогодні майже весь Лондон став простором особливого екологічного контролю. Тут запровадили зону ультранизьких викидів. Мета – очистити повітря столиці, адже шкідливі викиди пов'язують із астмою, серцевими нападами, інсультами і скороченням тривалості життя загалом. Нововведення стосується автомобілів, які найбільше забруднюють довкілля. Це машини до 2006 року випуску, мотоцикли до 2007 та дизельний транспорт до 2015. Ми повідомляємо водіїв, якщо ваш транспорт забруднює повітря, вам доведеться платити значно більше, щоб користуватися ним і надалі. Реальність убивча, рівень забруднення лондонського повітря перевищує всі норми. Тож або коріться жорстким стандартам викидів, або платіть. Платити доведеться чимало – 12,5 фунтів і в будні, і у вихідні. Це на додачу до збору проти заторів, який діє в центрі Лондона, ще 11,50 у будні. Тобто один день їзди у столиці може обійтися у 24 фунти. Це понад 800 гривень. Альтернатива – купувати нову машину, що теж для багатьох не по кишені. Перша реакція була, чому так суворо з мотоциклами, ми ж не дуже впливаємо на забруднення. Усе-таки не стоїмо в заторах із запущеними двигунами, можемо пробратися крізь скупчення транспорту. Але потім прийшло усвідомлення, Лондон справді має велику проблему із забрудненням, тож вони просто намагаються її вирішити. Результат від нововведення чекають уже за 2 роки. Сподіваються знизити рівень токсичних викидів майже наполовину. А тоді хочуть розширити платну зону. Наразі Лондон – абсолютний лідер щодо обмеження руху транспорту в столиці. А у цілому світі немає відповідника зоні ультранизьких викидів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Подробиці – Британське бюро телеканалу «Інтер».